3 вересня 1984 року у Великій Британії доктор Алек Джефріс з'ясував, що послідовність сполук ДНК є індивідуальною особливістю кожної живої істоти. Ця властивість нині відома як генетичні відбитки. Методом користуються для встановлення родинних відносин і в криміналістиці. В цей день 1875 року народився Фердинанд Порше, австрійський автоконструктор та винахідник. Порше заснував власну компанію з виробництва спортивних і гоночних автомобілів. Пізніше разом із сином Фердинандом став на чолі проекту зі створення народного автомобіля Volkswagen. У роки Другої світової війни Порше займався військовими проектами, серед яких танк «Тигр», САУ «Фердинанд» та надважкий танк «Маус». 3 вересня 1912-го в Англії відкрився перший в світі консервний завод. Винахідником вважають французького кухаря Ніколя Апера. Як тривалий час зберігати їжу, стерилізувати та ізолювати від повітря і мікробів, чоловік додумався ще на початку 19 століття. Упродовж наступних 100 років ідею вдосконалювали та втілили в промислових масштабах у 1921-му. У 1914 році американка Мері Фелпс Джекобс винайшла і запатентувала бюстгальтер. Вона вирішила придумати заміну незручному корсету та з'єднала дві носові хусточки стрічкою. Проте підприємницької жилки у дівчини не було. І вона продала свій патент братам Ворнерам, а вже ті поставили виробництво бюстгальтерів на конвеєр.